Алла Борисівна Пугачова вперше звернулася до українців і перервала мовчання після масових ракетних ударів по Україні. Вона опублікувала ось цю світлину і написала: «Благодарю мою многомиллионную армию поклонников за любовь и поддержку, за умение отличать правду от лжи. Молюсь о вас и о мире на святой земле. Я щаслива», написала Алла Борисівна, додала смайли, сердечко, вдячність і також смайл сім'ї, що разом вона з усім'єю сім'єю. Ну, власне, і ці слова «Малюся вас і о мірі на святой землі», вони адресовані українцям. Хвиля протестів та обурень викликала передостання заява артистки про те, що росіяни були холопами, а стали рабами. Росіяни обурені, буквально наступного дня за неофіційними вказівками російської влади з усіх радіостанцій України було знято пісні Алли Борисівни. Саме ця подія найбільше засмутила Іллю Резніка, адже він автор багатьох пісень Пугачової та регулярно отримував грошові відрахування за їх використання на радіо. Основні гроші приносили саме пісні Алли. Через те, що їх тепер усі зняли з ротації, я отримуватиму лише 150 тисяч рублів на квартал. А я зайняв нещодавно 850 тисяч, бо думав, що мені скоро прийде 1,5 мільйона, як раніше, і я швидко закрию борг. І що мені тепер робити? Стояти на Тверській і збирати гроші з перехожих? Обурився Ілля Резнік. От, знаєте, цинічний, тому що не те, що висловити підтримку українцям і просто зробити щось або зупинити війну, він лише думає за власні гроші. Поет не приховує свого роздратування через ситуацію. Алла зі своєю цією заявою не має рації, але навіщо її композиції знімати з ефірів? Вона та інші зірки, що виїхали з Росії, зможуть за кордоном працювати на корпоративах і заробляти на нові будинки. А нам, авторам музики та пісень, що робити? Чому ми повинні страждати через них? Я підтримую нашого президента та Росію. Та чому мої пісні не можна крутити по радіо? Сказав поет. Більше того, Резніков заявив, що це для нього стало останньою краплею у стосунках з Пугачовою. Про що мені з нею говорити? Вона покинула свою батьківщину, мене турбує інше. У мене скоро в Кремлі буде ювілейний концерт, і що виходить, я не зможу використовувати в програмі пісні «Старовинний годинник», «Маестро». Я для Пугачової написав 71 пісню, вони моє життя. Ну як так можна, скаржиться Ілля Резнік. Ілля Резніков, обращання к вам. Учите новые слова. Изоляция, тотальное покаяние и победа Украины. А вы только начинайте привыкать, потому что вы будете жить в нищете, в тотальной изоляции годами, а может и десятилетия, а то и столетия. Дякую, Алла Борисівна, за те, що не мовчите. Запам'ятаємо. Бачимо, що Алла Борисівна Пугачова та Максим Олександрович Галкін пішли на радикальний крок. Адже продають навіть свій замок у селі Грязь. Дійсно, в Росії ми бачимо стільки грязі, що Пугачові і Галкіну туди краще не повертатися. Розкішний золотий палац Пугачова і Галкін побудували спільно ще в 2010 році і вклали туди величезні гроші. Артисти жили московським життям довгі роки. Проте остання витівка кремлівської влади про іноземних агентів, про яку всі знають, змусила зіркове подружжя задуматися, чи варто далі залишатися в Росії. У результаті пара вирішила поїхати за кордон і обірвавши всі зв'язки з путіністами. Нещодавно в мережі з'явилася інформація про потенційного покупця замку Пугачової. Дозволити таку нерухомість за шалені гроші може не кожен. У більшості таких випадків будинки проживають інші зірки шоу-бізнесу. Російський музичний продюсер і режисер Дмитро Ашуров повідомив, що придбати особняк Примадони, ймовірно, захоче мільйонер Андрій Ковальов. Політики не будуть купувати, у шоу-бізнесі не найкращі часи зараз. Може купити будинок Андрій Ковальов, лідер гурту «Пілігрим». Він і в шоу-бізнесі, і любитель похвалитися, і гроші такі є. Він зі сфери бізнесу, заявив Ашуров. Замок у Московській області Галкін і Пугачова оцінили у 16 мільйонів доларів. Також у Росії намагаються всіляко дискредитувати та погано говорити про Пугачова та Галкіна.
і вже було різне про їхні стосунки, і навіть взяли інтерв'ю у гувернантки їхніх дітей Людмили Дороднової. В коментарі розмі вона розповіла, що Пугачова дійсно щаслива в стосунках з Галкіним, тому їхній шлюб не можна назвати фіктивним. Алла нарешті живе тим життям, про яке вона завжди мріяла і яке заслужила. А те, що у них з Максимом різниця у віці – це дурниця. Вони обидва не відповідають своїм рокам, у душі обидва набагато молодші. Обидва красиві, інтелігентні і з почуттям гумору. Ось у кого треба вчитися всьому, сказала гувернантка дітей. І також вона додала, що їхні діти Ліза і Гаррі ростуть дуже розумними дітьми. Часом їм навіть страшно з ними спілкуватися, бо вона переживає, що на їхньому фоні буде виглядати не зовсім розумною. І вдячний Аллі Пугачовій за те, що після масованої атаки по Україні вона все-таки перервала мовчання, подякувала своїм шанувальникам за підтримку і зазначила, що важливо розрізняти правду від брехні і що вона молиться за мир. Дякую, Алла Борисівна, за твою підтримку, за вашу підтримку, за підтримку Максима Галкіна. Це ж власть посилає ці ракети. Или це опять не ми? Ну, то есть я уже слышал объяснение, что это, оказывается, потому эти высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо. В таком количестве страшных вещей виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы. Малайзийский Боинг – это не мы. Мариуполь сравняли с землей – это не мы. В Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем? Глубокие соболезнования всем родным погибших и светлая память.